Останні події в нашій державі свідчать, що навички надання першої домедичної допомоги актуальні для кожного громадянина. Часто причиною травм серед мирного населення є потрапляння під уламки будівель та захисних споруд. Тривале перебування під завалами може призвести до ускладнення роботи опорно-рухового апарату та травм хребта. Аби діяти правильно в критичній ситуації, насамперед необхідно знати найголовніші ознаки такого перелому. Це сильний біль у спині, шиї чи голові, поколювання або втрата чутливості на пальцях рук та ніг, деформація та набряк м'яких тканин. Медики наголошують, своєчасне і правильне надання домедичної допомоги має вирішальне значення для зменшення негативних віддалених наслідків будь-якої травми. Якщо постраждали притомний, але подальше перебування в місці події небезпечне, необхідно зафіксувати шиї і ніг хребта. Ручна фіксація за допомогою комірця або підручними засобами. Одяг носимо в нормальних обов'язках. Обережно перемістити потерпілого на транспортувальну дужку. Щит або зняти двері та зафіксувати на них. Укрити темне покривало, перемістити в безпечне місце. Техніка покладання постраждалого з травмою хребта на ноші чотирма рятувальниками. Зафіксувати шийний відділ хребта. По команді рятувальника, який утримує голову, двоє інших повномоментно піднімають потерпілого з однієї сторони на 20 см від поверхні. Четвертий рятувальник підкладає дверні ноші. Утримуючи голову, потерпілого укласти на ноші та зафіксувати в нерухомому положенні. Якщо евакуація буде проведена менш ніж за годину, знеболювання краще не проводити.